Починаємо рухи, да? Розгортаємо. Розкриваємо грудну клітину. Да. Ром. Поїхали, поїхали, Ромчик, поїхали. Взяв палиці. Вгору. Поїхали. Оберти. 4 оберти. У Дніпрі на протезному підприємстві проводять тренування для військових і цивільних. Сергій вчиться ходити за допомогою карбонового протезу. У нього вже 5-те заняття. Чоловік воював з 2016 по 2019, а після повномасштабного вторгнення росіян став сапером 93-ї бригади. Я був в Солідарі, наступив на міну. На початку було дуже складно синхронізувати ноги та руки, ці рухи саме. Зараз чим більше практики, тим краще виходить. І були трошки проблеми, бо шов розходився кілька разів. Але потрошки, та й хожу вже добре. У 58-річного Миколи перше тренування. Протез чоловікові виготовили на іншому підприємстві. Але він звернувся до центру в Дніпрі, аби його переробили. Каже, лише після цього зміг стати на нього та піти. Так, ні. Самі, так? Да? Чоловік із села Водяни Запорізької області. Каже, разом з іншими жителями на блокпості намагався не впустити росіян до Енергодару, через що 2 березня минулого року і втратив ногу. У мене жінка отримала 2 осколки в грудь, вона була там, і я одразу. Вони сперва сльозоточивий, а тоді почали з вугол стріляти. Мені якраз вуг розірвався в ногі, відірвало. Я від селя на своїх ногах піду, це я знаю точно. Я вірю в цих людей, вони дуже хорошо відносяться і професіонали. Тренування проводять раз на тиждень. Їх відвідує по 10 людей, розповідає інструктор Євгеній Таранцов. Щоразу, каже чоловік, додає нові вправи та збільшує навантаження. Настрій. Все отлично, вже питаюсь ходити без костелів. О, це правильно. Смотри, немножко заваливаешься вперед, да? Туловище, чувствуєш? Тренування складається із розминки, вправ на техніку та спортивних ігор. Інструктор Євгеній розповідає, до кожного індивідуальний підхід, адже у пацієнтів травми різного характеру. Ми з ними тренуємося не лише на асфальту або плитці, да? Ми тренуємося з ними по ґрунту, по траві, різним поверхням, що дозволяє їм більше опанувати протезний виріб. А ці палиці дозволяють і змушують рухатись не лише м'язи ніг, да? Але й м'язи спини, рук. Дозволяє також зменшити навантаження на суглоби і збільшити навантаження саме на м'язи. Спочатку виготовляють учбовий протез. Займає це від 3 до 5 днів, каже інженерка-протезистка Ірина Ткач. А от створення основного протезу – це завжди різні терміни. Зараз із сировиною допомагає організація «Протез Хаб». Щомісяця виготовляють 60 виробів. За допомогою ось такого базальтового рукава і двохкомпонентної смоли застигає за 10 хвилин безпосередньо на пацієнті. І отримуємо ось таку надміцну легку приймальну гільзу. Зараз всі протези вони модульного типу, збираються там протягом 10-15 хвилин. Легко рухатися, повернутися до свого звичайного життя. Також на підприємстві розробили проєкт для виготовлення накладок на протези, які друкують на 3D-принтері. Раніше, каже інженерка-протезистка Ірина Ткач, ці косметичні оболонки робили з менш практичного матеріалу. Пацієнти, розповідає інженерка, хочуть не лише функціональні, а й естетичні протези. Це були ампутація на рівні стегна, ампутація на рівні гомілки, і вони були чорні, були мереживні. Сканується здорова нога, і потім відтворюються ось такі накладки за побажанням, кольором. Наприклад, в мене зараз дівчинка чекає, вона замовила білі накладки з вишиванкою. Інженерка-протезистка Ірина Ткач каже, цивільні та військові можуть безкоштовно звернутися до підприємства за консультацією та протезуванням. Зв'язатися можна за номерами телефонів на екрані. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне, новини Дніпро.